проєкт, що сьогодні будемо проєктувати, він коштує 15 до 20 мільйонів гривень. НАБ його виконує, вискажу. І в цьому проєкті 9 об'єктів, які практично були збудовані в місті Маріуполь. Територія квартала буде за основними напрямками. Це вулиця Ювелейна, вулиця Декабристів, вулиця Чайковського, вулиця Захисників України. Тобто не тільки так ювелейну, яку ми привикли рахувати. Якщо дивитися по вулицям, то вулиці залишаються в тому ж місті, де й були. Тобто межі вулиць Ювелейна, Декабристів, Чайковського, вони залишаються. Концепція залучення людей – це концепція міста 15 хвилин. Тобто за 15 хвилин людина має добратися до всіх послуг. Житло, торгівля, сервіс, освіта, парки, магазини, дитячі садочки або школи. Є така пропозиція в центрі кварталу зробити ядро кварталу – це площа. Так вона може виглядати на картинках знизу. Такі рішення вони використовуються по всьому світу. Площа має стати таким центром мікрорайону, в якому взимку можна буде ставити квартальну ялинку, влітку можна буде відпочити. На території площі пропонується розробка будівлі університету. Це може бути як новий університет, так і ті, які існували до початку повномасштабного вторгнення. На території кварталу буде розташовано три дитячі садочки, до яких буде зручно добратися. Це не займе багато часу на пересування самим кварталом. Самі садочки, проєкт, ми бачили вже такі схожі проєкти в Бахмуті, але це модульні каркасні будівлі. І коли ми працювали в робочій групі, і нам називали кількість діточок, які відвідують садочки, Олексій Олександрович сказав, що це замало, потрібно більше. Фахівці врахували таке зауваження і сказали, що ми можемо добудовувати модулі в самому основному каркасі і розширювати за такий рахунок. Також каркас зашитий, який не видно. Школи. У нас було дві території школи на території району, було дві школи, 12 і 18. Також пропонується зберегти дві школи. Розробили такий проєкт. При проєктуванні намагалися врахувати всі плюси і всі мінуси того мікрорайону, який вже був на тому місці. Сама технологія зведення будинків – це каркасна технологія. Вона складається або з модулів, або з каркасів, або з платформи. Це металеві каркаси. Будівництво за такою технологією майже 100 років тому вже було в Америці. Зараз азійський ринок будує за такою ж технологією. Це надійно, це швидко, це зручно. Квартал розрахований на 17,5, почти 18 тисяч мешканців. Так ось площа кварталу, кількість мешканців і кількість квадратних метрів житлової забудови, вона незмінна. Тобто тут в розрахунку квартал на ту кількість мешканців і на ті квадратні метри, які були у кожного, він розрахований. І в проєкті ми рахуємо на таку кількість. Чотириповерховий будинок має зручне розташування при вхідній групі. Всі будинки вони з ліфтами. І також чотириповерхові будинки вони мають і такий вид планування, як смарт. Смарт-квартир. Ну, дивіться, приклад. Декабристів, малосімейки, у нас було два будинки. 39-45. Там були квартири, хто бував в цих квартирах, оце і є смарт-квартири. Тільки зараз без перегородок,
одна як студія, це називається смарт-квартира. Квартира маленької площі, однокімнатна або двокімнатна. Смарт – це принцип будування. Це зручний простір, без усіх перегородок, як ми бачили раніше. Там, де в тебе, як студія, об'єднана і кухонна зона, там, і площа загальна. Це і є смарт-планування. У нас принцип розподілення житла, він на зараз не існує ніякий. Нема принципу і нема механізму по відшкодуванню. Ми чекаємо або на зміни в законопроєкт, або на те, що приймуть по Мелітополю. Це ж таки той експеримент, який проводиться, він закінчиться. І Бахмут буде наступним, і я можу сказати, може ні. Є домовленість, що Бахмут включить наступним містом в зміні. Але ми чекаємо разом з вами. Після Мелітополя. Після міста Мелітополя, так. А розподілення житла, яке вже буде будуватися, ну, в принципі, який? Було 60 квадратних метрів, отримає 60 квадратних метрів. Буде це вкладені сертифікати, які ми разом з вами отримуємо від держави, і ми будемо вкладати їх в будування свого житла, для того, щоб не придбати житло там в інших містах. Ну, подивимося, як вже вийде. Так, а оці сертифікати, що мають надавати, вони ж не будуть покривати ті розкупи? На сьогоднішній день, я вам скажу, по сертифікату там ціна квадратного метру за постановою, вона близько там 22 тисяч гривень вартість одного квадратного метру. Тут в будівництві нам фахівці підрахували 21 700, тобто, з комунікаціями. З комунікаціями. Плюс-мінус вартість житла і вартість будівництва цього проєкту, вона десь порівняна. Але я думаю, що зарано за це казати. Дуже багато змін ми чекаємо. Як буде відбуватися, ми подивимося. Що дає впровадження концепції «Сталева мрія Бахмут»? Бахмут – вхідні ворота до майбутньої відбудови Донбасу. Ми сподіваємося, що відбудова нашого краю, відбудова Донбасу розпочнеться саме з Бахмуту. Саме для цього ми працюємо з проектами зараз вже. Саме спочатку, як ми попадемо на територію, а це обов'язково буде, територію міста, ми вже почнемо працювати над проектом, над його втіленням. А не витрачати час на пошук рішень. Робочі місця для тих, хто буде працювати на розмінуванні, розчищенні кварталу, на розмінуванні, розчищенні всієї території. Для відбудови кварталу ми можемо залучати і маємо залучати всіх наших мешканців, в тому числі і в даному напрямку. Розвиток бізнесу, екологічне будівництво, залучення молоді і приклад України та світу. Як ми стали фортецею, яку всі почули, ми повинні стати таким же символом відбудови для всієї країни і не тільки. Ми ведемо перемовини і, думаю, з літа буде ще три проєкти. Одна американська компанія. Вони вибрали мікрорайон Попитне до вулиці Маріупольська. Ця компанія береться спроектувати, розмінувати, побудувати за кошти американських налогоплательщиків. І ще одна компанія буде проектувати, думаю, через пару місяців посілок Цирпин з хромого зла. Районний Тачок, він був першим районом, який ми запропонували компанії під проєктування. І коли ми роздивлялися фотографії і план реалізацію цього проєкту, там виникло дуже таке питання, яке нам ще вирішити прийдеться, це приватний сектор. Що робити, як відбудовувати, за яким принципом? Сам приватний сектор. Ми розуміємо, що там є землі приватизовані, на яких ми не можемо будувати. Це власність приватна.